Кременчук славиться своїм Дніпром та чудовою набережною. А літо – гарна можливість відпочити, поплавати та поніжитись на сонечку. Як бачимо, чимало кременчужан вже розпочали пляжний сезон та охоче купаються у Дніпрі. Та чи відповідає стан води у річці нормі? Дізнаємось у спеціалістів. В нашому місті Кременчуці є офіційно два зареєстрованих пляжі, які функціонують. Це пляж центральний на річці Дніпро і пляж на річці Сухий Камлик, це район парку воїнів інтернаціоналістів. Згідно плану моніторингових досліджень, ми проводимо щотижнево відбір проб води в цих установлених місцях. Це стосується санітарно-хімічних показників, стосується мікробіологічних показників. І на даний час ми вже провели 4 відбори проб води на дослідження. І якщо в минулих роках перевищення було по показникам лактозопозитивної кишкової палички, тобто вже в травні у нас були зафіксовані перевищення, то в цьому році таких перевищень у нас не зафіксовано. Лактопозитивна кишкова паличка здатна викликати кишкові захворювання. Та хоч наразі перевищення норми у річках немає, спеціалісти наголошують на тому, аби кременчужани не ковтали воду та не мили в ній овочі та фрукти для споживання. Містяни ж, в свою чергу, вже активно відпочивають біля річок. Все гарно, пісочок подобається, чистенько. Ми тут не часті гості, але нам подобається. Мені дуже подобається. Там дуже тепло, але вода буває дуже холодна. І коли я купалася, то я можу нирнути. Мені тут подобається, тому що тут пісок дуже гладкий. Температура ще холодна, я не ризикну йти до води. Переглядати актуальну інформацію щодо забрудненості води можна на сторінці Кременчуцького районного відокремленого підрозділу у Фейсбук. Бережіть себе та своє здоров'я, пам'ятайте про заходи безпеки у воді та на суші, і відпочинок буде приносити вам лише задоволення. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.